Луцька рієлторка на лаві підсудних. Її звинувачують у підробці документів, відповідно до яких вона одержала від забудовника товариства «Липинський» кошти за послуги, яких нібито не надавала. Ну а заразом зробивши ведмежу послугу і забудовнику, який таким чином одержав можливість на підставі цих документів зменшити свій податок на прибуток. Суд першої інстанції жінку виправдав, а ось що сказали в апеляції – далі у сюжеті. 5 років прокурори доводили у Луцькому міськрайонному суді те, що ріелтор Тетяна Проноза отримувала від забудовника ТОВ «Липинський» свої 5% від проданих в його житловому комплексі осель незаконно. Мовляв, більшості із покупців вона й в очі не бачила. Принаймні, як зазначила сторона обвинувачення, кілька людей, за яких Проноза одержала свою нагороду від забудовника, дізнались і купили квартири без її участі. Та й в кількох актах наданих послуг виявили помилки, наприклад, дату, яка припадала на вихідний день, або ж акт, який був укладений в період, коли ріелтор була за кордоном та інше. В суді першої інстанції підозрювана наполягала, хоча особисто за руку всіх людей, може, й не приводила, але вони могли бачити ці квартири в оголошеннях, які вона розміщувала в соцмережах. Бо ж, окрім ріелторських, займалась і маркетинговими послугами для забудовника. Стосовно забудовника, то в досудового слідства теж виникли певні припущення. Мовляв, цю оплату послуги ріелтора, яка, на їх думку, в реальності не надавалась, вони могли включати у валові витрати. Для розуміння, підприємства такого роду витрати відмінусовують із так званого валового доходу, за яким і враховують розмір податку на прибуток, який мають сплатити. Але як би там не було, суд першої інстанції визнав Проноза невинною, оскільки повідомлення рішення податкової, яка, власне, і ініціювала це кримінальне провадження проти ріелтора, були скасовані адмінсудом. А опитані 80 покупців підтвердили, що пані ріелтор дійсно проводила з ними відповідні роботи стосовно продажу квартир. Однак прокурори подали апеляцію, де наполягали, ріелтор насправді послуг, за які отримувала гроші, не надавала, про що свідчать, на їх думку, підроблені документи. Таким чином, якби в реальної, в дійсності ці послуги надавалися, вони б мали в день укладення попереднього договору надаватися, виставлятися акт виконаних робіт, надаватися рахунок і протягом 3 банківських днів мав би бути оплачений. Однак ці всі акти складалися формально на кінець місяця. Проте адвокат жінки не погоджується з таким твердженням. Сторона обвинувачення намагається довести, були на стадії досудового розслідування і в суді, про те, що Проноза як таких особистих заслуг до того, що вона привела конкретного клієнта, немає. Але, Ваша честь, ми вважаємо, що це не так. Крім того, ми, Ваша честь, покликаємося до того ж самого договору, про який ми говоримо, який говорить про так звані ексклюзивні права. В суді першої інстанції ми цю обставину дослідили. Ваша честь, чорним по білому написано, що незалежно від того, чи привела Проноза безпосередньо за руку цього клієнта, чи не привела, товариство бере на себе зобов'язання виплатити їй відповідно комісійну винагороду в силу проведеної нею роботи. Сама ж Тетяна Проноза переконує суд, жодних документів не підробляла. Визнає, помилки в укладенні документації були, але вони більш технічні. Всі люди, які приходили в суд, їх більше 80, всі сказали, що я їм придавала квартиру. Чому я стільки років мучаюсь, скажіть? Да, можливо, десь в якійсь мірі в мене не було такого досвіду бухгалтерського, як правильно робити, тому я прислуховувалась до порад бухгалтера, то в Липинське, як потрібно. Да, я була за кордоном, ну мені бухгалтер сказала, треба робити на останню звітну дату. Відповідно, це технічні помилки. Це не такі важливі. В чому підробка? Я підробила якісь підписи. Заслухавши усі сторони, Волинський апеляційний суд ухвалив наступне. Апеляційну скаргу прокурора в кримінальному провадженні залишити без задоволення, а вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області від 2 травня 2022 року щодо Пронози Тетяни Володимирівни без зміни. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.